Територія державного курорту Сатанів всіяна непотребом. Поліетиленові пакети, пляшки та різні обгортки валяються прямісінько у центрі маленької подільської Швейцарії. Кілька місяців тому ми розповідали про алковиставку біля старого бювету. Сьогодні її вже немає. Однак за кілька кроків вздовж центральних сходів з'явилися інші смітники. Ця територія у підпорядкуванні Арденпалацу. Його директор Валерій Калмиков заявляє, умови оренди цієї ділянки у частині прибирання виконує справно. Чотири баки встановив, сміття вивозить. А в тому, що воно повсюди валяється, винні люди. Мы сегодня по мере необходимости и возможности мы поддерживаем ее в санитарном состоянии. Бачки вы видели, стоят там, даже подписаны 4 бака. Ну, не кинули они в бачок. То, ну, извините, я как бы тоже не могу 5 минут стоять возле бачка. Да, в конце дня люди приходят, подбирают и кидают. Що ж до непотребу, який розкиданий прямісінько за місцевим ринком, то Валерій Калмиков прибирати його не зобов'язаний. Каже, територія не його. Як і міні-сміттєзвалища вздовж лісових стежок, що ведуть до бювету. Тут уже мають господарювати лісівники. А ті жаліються. Людей бракує, аби вичистити весь ліс. На 500 гектарів один чоловік. Ну, він старається, але, може, не все встигає. І менталітет наших людей такий, що де сів, там, вибачте, слово за слово нагадив. Та створювати умови, аби людям було куди кидати сміття, не надто поспішають, бо це все додаткові витрати. І власники баз, і керівництво Сатанівської тергромади, який і підпорядковується Подільська Швейцарія, і так вважають курорт чистим. Я рахую, що сміття як такого, забрудненості там немає зовсім. Тим більше, каже, при виконанні якихось робіт, чи будівельних, кажу, чи там, значить, торгівлі людей, які торгують, кажу, вони після себе зобов'язані прибирати. І їм видано рішення обов'язково прибирати, вивозити. Сатанівська селищна рада 2 або 3 рази в неділю вивозить вітом сміття. Щоправда, у планах таки є реконструкція здравниці. Колись тут мають облаштувати пішохідні доріжки, розставити додаткові сміттєві урни. Загалом зробити курорт привабливим та зручним. Ми не навчились беречь достояние своє, то, чим восхищаємося, чим пользуємося. Хотілося б, щоб ми всі відносились до цього більш бережно. Тому що, звісно, таку територію убрати – це немислимо. Все залежить від нас з вами. Не будемо сорити, буде завжди чисто. Надія Драганчук, Сергій Захаров із Городоцького району для інформаційного випуску.